Голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський побував у Слов'янську. Він мав на меті поспілкуватися з підприємцями і визначити шляхи розвитку. За словами Павла Жебрівського, бізнес зараз є дуже монополізованим, але цю ситуацію треба змінювати, аби суттєву частку підприємництва складав малий і середній бізнес. Щоправда, голова очікував більшої активності від слов'янських бізнесменів. Можливо, така не прийнято така концепція спілкування були голови обласної державної адміністрації якраз із дрібним і середнім бізнесом. Я думаю, що ми започаткували. Я сподіваюся на більш розширене таке спілкування, на більш таке затяте, на більш гостре, але поки що воно відбулося. Там є питання по енергетиці, є питання по воді, є питання там по постачанню корисних копалин з тимчасово окупованої зони. Це все будемо вирішувати. Але мені б хотілося трошки більшого від таких зустрічей. Трохи більше 100 днів працює Павло Жебрівський на своїй посаді. Пріоритети визначені і їх розвивають. Загалом їх 5. Самоідентифікація себе як українців, інфраструктурні проекти, демонополізація, відновлення кордонів і боротьба з корупцією. Слов'янськ став одним із 5 міст регіону, що увійшов до пілотного проєкту. Окрім Слов'янська, перевтілень зазнають Бахмут, Краматорськ, Костянтинівка і Маріуполь. Хочу сказати, що вчора прийняли закони, розроблені Донецькою облдержадміністрацією. 1 700 000 000 в найближчий час надійде бюджет Донецької області на соціально-економічний розвиток. Ми маємо розпочати з будівництва мостів, відбудови мостів, дороги і багато чого іншого. Розпочнемо відбудовувати вода, каналізація, тепло, дороги і енергоефективні речі. Особливо будемо допомагати ОСББ. Для ефективної співпраці з підприємцями обласне керівництво має тісний зв'язок з торгово-промисловою палатою. Сумісними зусиллями створений центр розвитку підприємництва, який вже працює продуктивно. Сегодня мы сотрудничаем по нескольким направлениям. В первую очередь это по реализации программы поддержки предпринимательства Донецкой области на ближайшие годы. На сегодня мы реанимируем региональный фонд поддержки предпринимательства. И мне приятно констатировать то, что администрация и ее структурные подразделения абсолютно поддерживают друг друга. То есть мы идем в партнерских отношениях. Есть ряд проектов, которые реализуются. Это проекты по Центру развития предпринимательства. Это проекты по центру экспорта, это создание, это проекты по созданию центра медиации, где администрация содействует нам. Така зустріч з Павлом Жебрівським вже не перша. За його словами, подібна робота триватиме і надалі.